Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 36 випадків порушень правил дорожнього руху. Це неправильний проїзд-перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. На службу 102 надійшло 65 викликів, більшість з них пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. 8 малюків народилися минулої ночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Лілія Ланкевич. З них 3 хлопців і 5 дівчат. Найменша вага немовляти – 1 кг 310 грамів, найбільша – 4 кг 400 грамів. Безкоштовно відвідати екскурсію залами Хмельницького обласного художнього музею можна буде з 23 по 24 серпня з нагоди Дня державного прапора і Дня незалежності України. Про це повідомила директорка музею Ольга Долінська. За її словами, святкова музейна гостина триватиме впродовж 2 днів – з 10 до 19 години. Ми запрошуємо усіх подолян та гостей нашого краю долучитися до акції, яка буде включати у себе безкоштовні екскурсії залами музею. Це як наші, де демонструється, експонується постійна наша експозиція, а також зали, у яких є тимчасові виставки. Наразі це виставка творів народної художниці України Марії Примаченко, вона і приурочена до цих свят, а також Сергій Параджанов «Імпресія дотику». За словами Ольги Долінської, окрім безкоштовної екскурсії залами музею, працюватиме художня майстерня. Також для відвідувачів буде організовано показ мультфільмів. Ми запропонуємо долучитися до мистецьких практик, власне, долучитися до розмальовок, такі розмальовки за творами Марії Примаченко. Дітки дуже люблять розмальовувати гіпсові фігурки, ми вже практикуємо такі мистецькі практики вже давно і переконалися, що вони мають успіх. І також запропонуємо діткам переглянути мультфільми, які створені на основі творів мистецтва. Зокрема, це буде мультфільм «Свято», який створений за мотивами творів Марії Примаченко. Офіційна церемонія підняття прапора та 10-й обласний фестиваль ветеранських хорових колективів відбудуться в обласному центрі на Майдані Незалежності під час святкування Дня державного прапора. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. День прапора в нас розпочнеться офіційною церемонією підняття прапора в 9-й годині, а після того фактично цілий день в обласній філармонії буде відбуватися 10-й ювілейний фестиваль ветеранських хорів. Учасники фестивалю, який буде відбуватися 23-го числа, вони всі приєднаються до урочистих заходів до Дня прапора і вже всі разом учасники фестивалю, всі учасники урочистих зустрічей заспівають гімн до Дня державного прапора. 2 нових мурали розпочнуть малювати в Хмельницькому 3 вересня після закінчення фестивалю «Республіка». Про це повідомив організатор заходу Андрій Зоїн. Нагадаю, фестиваль «Республіка» триватиме в Хмельницькому з 31 серпня до 2 вересня. «Республіка» славен тим фестиваль, що ми постійно куди їдемо, там малюємо. Тобто ми шукаємо якісь занедбані будівлі або будинки сірі і малюємо там мурали. У нас є 3-4 об'єкти, які ми хочемо зразу після фестивалю розпочати. Один, по-моєму, він називається управління торгівлі, так? Така велика будівля, яка нагадує стара будівля в дусі 18-го. Ну, нам, ми хочемо її застарити, да? Такий цікавий досвід, ми ще його не робили, в принципі, ніде. Ще біля 25-ї школи є велика стіна, яка вся ісписана поганими, ну, велика, метрів 50 і метрів 5 висотою. Ми хочемо також цю стіну замалювати, тому що дитина, яка кожен день бачить якісь цікаві картинки, я думаю, що вона по-іншому сприймає світ. Це остання інформація випуску. Побачимось о 8:30.